Користуючись нагодою, що в нас є депутат Верховної Ради, хочу звернутися до його запиту і прошу вас підтримати. Запит я підготовив вже. Значить, про встановлення кінцевих власників заводу. Про конкретні причини на заводі, які псують екологію туризму. Про конкретне покарання винних осіб на заводі, директора, технолога чи когось там іншого. Про матеріальну відповідальність власників заводу перед жителями туриста за нанесену шкоду їхньому здоров'ю. А у разі неможливості припинити шкідливі викиди на цьому заводі, ставити питання перед Кабінетом міністрів про припинення роботи того заводу. Шановні депутати, прошу підтримати цей запит.